З початком воєнних дій Закарпатська область одна із перших ввела акредитацію для працівників засобів масової інформації. На території, де відбуваються бойові дії, це звична практика. Там, де є офіційна влада, котра контролює силові структури на території цього регіону, вона, як правило, хоче знати, з ким із засобів масової інформації вона працює, а засоби масової інформації, котрі там працюють, репортери, журналісти, фоторепортери, вони, звичайно, хочуть бути убезпечені і розуміти, до кого звертатися у випадку чогось. По суті, акредитація – це формування певного каналу зв'язку між журналістами і адміністрацією, котра контролює цю територію, а також, так би мовити, знайомство, щоб ми знали, з ким ми працюємо. В Закарпатській ОВА перевіряють документи, аналізують матеріали відповідного ЗМІ та журналіста і роблять висновок, допускають чи ні. Це для безпеки як журналіста, так і регіону. Надати працівнику засобів масової інформації всю необхідну інформацію і не допустити роботу недостовірних ЗМІ. Віднедавна до Закарпаття прикута увага. Область стала транспортним хабом між європейськими країнами, котрі надають допомогу та гарячими точками в Україні. Ми розуміємо їхнє бажання знати, куди вони направляються, як вони використовуються. Тому нами було прийнято рішення, що наша військова адміністрація має бути максимально прозора. Ми маємо надавати максимальну кількість інформації про ці грузи, максимальну кількість інформації, ну, звичайно, не в ущерб нашій безпеці, про те, що відбувається в регіоні. Для цього налагодили максимально та ефективну взаємодію зі світовими ЗМІ, відповідно запровадили акредитацію. Перше, ми хочемо знати, з ким ми працюємо, і хочемо знати, що ці люди в безпеці, котрі працюють на нашій території. І друге, ми хочемо, щоб засоби масової інформації максимально подавали інформацію про те, що тут відбувається. Ми хочемо бути максимально відкритими, і ми хочемо розповідати про це. Процес акредитації максимально простий. Для цього створили чат-бот в Телеграмі або в друкованому варіанті. Анкета з 12 питань доступна двома мовами – українською та англійською. Процес відбувається дуже просто. На сайті обласної військової адміністрації є акредитаційна форма, де можна вибрати зручний спосіб заповнення цієї акредитаційної форми, чи через чат-бот, чи іншим варіантом друкованим, якщо не вдається, бо в декого чогось не вдається, через Телеграм акредитуватись. Ми в ручному режимі все переводимо на англійську мову, спілкуємось. Журналісти, які планують працювати на території області, заповнюють стандартний бланк та надають основну інформацію про себе та ЗМІ, на які працюють. Ім'я, по батькові, ну, фамілія, рік народження, контактні дані, як можна зв'язатися і яке ЗМІ представляє журналіст. Ну і, звичайно, лист від ЗМІ, від керівництва ЗМІ, на яке він працює, що його уповноважують на такий вид діяльності. Фрілансери не надають лист від керівництва, також іноземним журналістам надають посвідку, де є рекомендації щодо їхньої роботи. Медійники приїхали з різних країн Європи та світу – Німеччини, Норвегії, Швеції, Словаччини, Угорщини, Франції, Чилі, Португалії та інших. Випадків відмови в акредитації наразі не було.